Враження презентації дуже файні. Журнал взагалі сприйняли основу позитивно, була і критика, але і основуся критика є конструктивною. Дещо в журналі ми поміняємо, дещо додаємо. Наприклад, до того, що вже є, додається рубрика дитяча література. Бо мали дяку таких журналів «Квартальником», бо хотіли за цей період свята, які є релігійні, щоб оцінку тим святам, якісь проповіді до них давали священники, щоб дав греко-католицький священник, православний священник, і будемо брати далі із 19 століття, із тих проповідей, які давали Євген Фенцик, Олександр Митрак, Юменій Сабов. Мені все видить, воно буде дуже інтересно якраз для читачів, як видять різні конфесії і як виділи тут наші священники 100-150 років тому. Я дуже щасливий, що з'явився цей часопис «Наша отчужнина», бо і назва її, і зміст її, усе про нашу сину, про наш бит, про нашу культуру і так далі. Так. Звідайте, що це буде мати майбутнє. Якщо наш народ має майбутнє, а я в тому увірений, то і журнал буде мати майбутнє. Чого буде мати майбутнє? Отут цілий ряд і нових, і старих авторів, котрі на папір уляли, що їм на душі, а їм на душі єдно. Підтримувати нашу русинську культуру. Офіційно русини признані як народ, а раз признані як народ, то можуть мати свою культуру. І вона буде у нас. Ми мусимося добивати того, аби були наші русинські школи. Нам то поки що ніхто не забороняє. Так давайте будемо глядати можливості, встановити хоча б то, що колись було. А у нас було десь понад 20 русинських шкіл, де факультативно, раз на тиждень, це два на тиждень, ентузіасти, патріоти русинської культури учили діточок, розказували їм кони, вчили діточок історії нашого краю, географії нашого краю, літератури нашого краю, архітектури і так далі, нашої культури. І все ми мусимо робити, аж хочемося обстати етносом, аж хочемося обстати русинами. Чим вас так приваблює русинство, русинське слово, співанка русинська? Ото мій материнський язик. А живе язик, живе держава, живе нація. Живе нація, бо не мож нехтувати тим, я повім таким українським словом, що ми на цій своїй землі, ми є русини. Ми є русини, наш нянько був русин, дідик, прадідик, усі пра-пра-пра наші предки були русинами, та ми не можемо то ділазувати, як кажуть. Ми мусимо то частувати, та зато я збираю по цяточкам, збираю стародавні співанки, кладу їх у збірники наші, і недавно вийшла книжка «Ласточка десь була, я була в Ужгороді». У суботу передавали арт-простір, там журналісти молоді мене попросили, бо я розказала за свою діяльність, «Ластовочка десь була», особливо за ту книжку. Я дуже давно співаю. Я співаю із 9 років у церковному хорі. Співала у нас у селі, я родила в всіх краях, в Кузькому районі, в селі Крива. Співала ми в хорі. Сусіди. Ми сусіди, тепер із Виноградовим, та ми сусіди. Той живе в нього Виноградові, моя дорідна сестра Павліна, з якою я не зустрітила, дуже ми з ним приємно зустрітити. І кажу, дуже му вдячна, вдячна. Мені така домашня обстановка, бібліотека заповнена була до кінця, ще прикладні стільці з боку клали. Дуже-дуже прекрасно ся провела презентація журнала «Отчужнина». Я буду у нього далі дописувати. Всяким співанком, обичаями, п'єсами нашого чурія Юрія Семеновича, п'єсами, усякими нашими стародавніми традиціями, школами, дуже би треба, аби школи були недільні у нас, хоча б як факультативо було, бо
У селах ми говоримо сяк, по-материнськи говоримо. Коло дошки діточки відповідають на українську державну мову. То є, звісно, то так має бути. Ми виступаємо на всіх державних прапорах, державних святах. Ми виступаємо на святі державного прапора. Ми виступаємо, но наш язик, нашим язиком ми то говоримо. Нашим язиком, нашим материнським. Но і наша бабчина співанка за границю, ото є як візитна карточка нашої області. І є, як, бо ми починаємо із такими, ми починаємо з молитви Сільвія. Боже Вишні, Отче народу, спаси ти нам вірних русинов. Дай руку помощі, милосерд будь-ко нам, по довгої неволі прекрати ток сльозам. Под карпатськими горами, живчи в благодати, лучшу долю да узнает і в свободі процвітає. Наша отцюзнена, дорога і мила серцю, Подкарпатська Русь, Подкарпатська Русь. І то дуже низь парує до нашого журналу.